Всім привіт! Зараз у нас урок читання. Вдома ви повинні були вивчити вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий колохати». І ми попереднього разу з вами на уроці виготували біографію Тараса Шевченка, складали інтелектуальні карти або ментальні карти, якщо їх називають. І ми з вами не встигли їх представити, не встигли підсумувати, так, хто ж такий Тарас Шевченко і загалом поговорити про нього. Тому я так коротенько дещо про його дитинство, зокрема, розповім. Отже, на фото ви, власне, бачите Тарас Григорович Шевченко. Знаєте, це український поет, художник, так, і намалював він, до речі, доволі багато картин, близько 1300 картин він намалював. До сьогодні в нас, збереглося лише 800. Отже, народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня. Це зовсім скоро буде, 1814 року, в селі Моринцях на Черкащині, в сім'ї кріпаків. Варто зазначити, що жили вони бідно, так? Вони багато працювали для того, щоб прогодувати сім'ю. Сім'я, до речі, була чималенька. У Тараса Шевченка було 5 сестер і 2 братів. Звали сестер Катерина, Ярина, 3 Марії, уявляєте, сім'ї 3 Марії, Микита і Йосип. Старша Катерина, сестра, була Тарасові за няню. З дитинства Тарас Шевченко був допитливим, він любив малювати і співати. Коли Тарасові було 9 років, не стало його мами. І тоді батько одружився вдруге. І мачуха, тобто нова дружина батька, так, не рідна мама Тараса Шевченка, вона мала 3 своїх дітей і в хаті стало жити, так би мовити, нестерпно, бо їх було багато, так, і загалом вона не сильно любила Тараса Шевченка. І коли через 2 роки помер і батько, тоді хлопець пішов у найми. Тарасові дуже хотіло вчитися, але той шкільний дяк, до якого відправили, до якого найнявся малий Тарас за можливість навчатись, виявився п'яницею, змушував його красти, тому толком навчання з цього і не було. І тоді хлопець знайшов собі нового вчителя, маляра, і тоді ж Тараса приставили козачком до пана Енгельгарда, яка його було завдання, щось подати, принести, навіть якщо біля цього пана була склянка води, так поруч десь, то все одно Тарас мав прийти і йому подати це. І цього пана Енгельгарда було доволі багато картин, і, власне, Тарас Шевченко мав можливість на них дивитися, і він пробував їх перемальовувати, і загалом вже тоді люди побачили неабиякий талант у нього. Коли Тарасові минуло 17 років, він опинився своїм паном у Петербурзі. А вже в 24 роки його друзі викупили Тараса з кріпацтва, і тоді він взявся за науку. Він навчався в Петербурзькій академії і водночас здобував знання з мови, літератури, географії та навіть математики, і був доволі освіченою людиною. І тоді з допомогою друзів, так, друзі посприяли тому, аби світ побачив його першу збірку, таку найвідомішу. Ви знаєте, що збірка віршів Тараса Шевченка називається «Кобзар». У своїх віршах він описував любов до природи, загалом про важку працю селян, любов до України. Так, він був патріотом, ви це знаєте. Згодом у старших класах, та й навіть ще в 4-му класі, щороку, зрештою, ви будете знайомитись з новими і новими творами Тараса Шевченка, і будете дізнаватись про нього ще більше і більше. Зараз хочу вам сказати декілька цікавих фактів. Наприклад, те, що всього Тарас Шевченко написав 237 творів. Так, як я вже казала, намалював близько 1300 картин. А ще у цілому в Україні налічується 1256 монументів Шевченко. Так, і близько 150 монументів, тобто ми ще їх називаємо пам'ятниками, так, за кордоном. На його честь навіть названий кратер на Меркурії і 164 населені пункти в Україні. А його найвідоміша книжка «Кобзар», ви знову ж таки про неї чули, можливо, багато хто з вас має її вдома, вона перекладена більш ніж на 100 мов світу. Уявляєте, більш ніж на 100 мов світу перекладений його «Кобзар».
Отже, А помер Тарас Шевченко 10 березня 1861 року. Ось ми з вами підсумували таке одне з найосновніших, що вам потрібно знати зараз. Давайте ми переглянемо його фото, тому що вам потрібно запам'ятовувати, як виглядають діячі культури чи будь-які науковці, митці. Адже в майбутньому, коли ви складатимете знову, вам це може пригодитись, та й загалом потрібно, в принципі, знати наших відомих людей. Ось, бо, наприклад, Тарас Шевченко зображений на купюрі 100 гривень, ми з вами раніше про це говорили, і бачите, ви вже будете про це пам'ятати, знати. Ось це такі два види, як ми можемо бачити, так? Ось, трошки, щоб розвеселились таке фото, що я вам додала. Зараз ми з вами зіграємо в гру таку «З'єднай прислів'я». Я дам на повний екран, щоб ви добре бачили. Так, загубилась. Ось. Гра «З'єднай прислів'я». Ви, мабуть, знаєте, що багато цитат знають в цілому світі Тараса Шевченка, але окрім цього ще є навіть прислів'я про Тараса Шевченка. Ви це зробите самостійно вдома. Ці прислів'я, ці частинки дуже легенько римуються. Про риму ми вже вчили, ви знаєте, наприклад, перший я вам допоможу, а наступні ви зробите вдома самостійно і запишете у великому зошиті. У нашому великому кольоровому зошиті, де ми записуємо все, так? Наприклад, Тарасів Кобзар для народу великий дар. Так, ось перша частинка, ось друга. Ось ви собі ці прислів'я і запишете вдома самостійно. Можете зробити це зараз, поставити відео на паузу і записати. А ми з вами продовжуємо. Оскільки ви вдома, вивчали вірш «Садок вишневий коло хати». Хто скинув відео, дуже дякую, молодці, дуже приємно було дивитися відео ваші з віршиками. Вірші я оцінила. Хто хоче, може ще надіслати відео, я цю оцінку ставлю в журнал. Ми з вами пригадуємо, що ми вчили про роди літератури, так, і ось вірш, вірш відноситься до якого, власне, роду? До лірики. Пригадайте собі ці три роди літератури. Епос, лірика і драма. Епос – це якась розповідь у прозі. Так? Це може бути повість, казка, оповідання. Якщо ми говоримо про вірш-пісню, то це лірика. І драма – це дія на сцені, п'єса. З п'єсою ви теж вже знайомились, правда? Так, пригадайте собі, подивіться на це фото. Так, якщо ви записували великий зошит ці прислів'я, які ми перед тим, про які ми говорили, то зошити у вас вже можуть бути десь поруч. І ми з вами зараз запишемо ще аналіз власне, вірша «Садок вишневий коло хати». Так, давайте я буду записувати разом з вами, щоб вам було зручніше. Так, давайте я дам на повний екран. Отже, пишемо з вами у лапках посередині садок вишневий. Вишневий з маленької. Садок вишневий коло хати. Записали. Можете це записати посередині. Так, і запишемо такий коротенький аналіз. Ми з вами вперше будемо записувати аналіз вірша, тому будьте дуже уважні. Він поки що те, що ви вивчаєте, мало чим відрізняється від того аналізу, який ми писали до інших творів. Так, ми записуємо з вами тему, головну думку, так, тобто ідею ми записуємо з вами. І можемо ще з вами тепер вже записати рід літератури, адже ми знаємо з вами три роди літератури. Отже, записуємо тема. Так, отже, давайте подумаємо. Всі ви читали цей вірш, всі ви його знаєте. Про що ж розповідалося у цьому віршику? У цьому вірші, так скажемо. Так, там була сім'я. Навіть з перших рядків можна зрозуміти сім'я, вечеря, коло хати. Так. Тобто зображення родини, сім'ї. Давайте подумаємо, вони були щасливі чи нещасливі? Ну,
По настрою вірша так можна зрозуміти, що в принципі йде мова про щасливу сім'ю, щасливу родину. Тому так і запишемо. Зображення, так, тема це те, що розповідається у творі. Зображення щасливої родини. Ця родина була яка? Панів чи селян? Так, адже ми знаємо, тоді були пани, так, і селяни. Кріпаки, ну, кріпаків, родини кріпаків тут буде трошки недоречно, на мою думку, використовувати це слово. Тому я б написала працьовитих селян. Так, адже ми знаємо, що вони працювали, так. І цього буде, в принципі, достатньо для теми. Наступне, що ми запишемо, це ідея. Так, ідея. Що хотів автор, тобто Тарас Шевченко, нам сказати цим, власне, віршиком? Про що він, можливо, до чого він закликав, або що він прославляв, вихваляв і так далі? Якщо ви уважно читали вірш, так, то ми бачимо в третьому рядочку, що плугатарі з плугами йдуть, тобто люди йдуть з поля, так, матері вечері йдуть, тобто матері вечерю приготували і так далі. Тобто навіть по цьому третьому рядочку плугатарі з плугами йдуть, ми можемо сказати, що у цьому вірші автор прославляє працю людини, так, то ми можемо написати уславлення. Праці людини. Ну і варто звернути увагу на те, що в цьому вірші дуже вдало і гарно описана природа, так, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, наприклад, про соловейка, який не затихав, вечірня зіронька встає, так, такі є там рядочки. Тому, окрім того, що в даному вірші Шевченко прославляв працю людини, він ще й прославляв природу, уславлення праці людини та природи. Запишіть собі, будь ласка. Наступне ми з вами вже будемо записувати рід літератури. Так, адже роди ви вже знаєте. Літ літератури. Ми вже з вами визначили, ми з вами повторили. Можу вам зараз хвилиночку, можемо повернутися назад і побачити, що це є лірика. Отже, літ літератури, дві крапки. Лірика записуємо. Так, записали. Дуже добре. Дивіться, цього буде достатньо. Хто хоче, хто має бажання і настрій, може собі знизу намалювати ілюстрацію до цього віршика. Це було би дуже добре, я була б дуже рада бачити ваші ілюстрації. І зараз я вам, зокрема, покажу окремі ілюстрації, які малювали до цього віршика. Так, ось. Ну, хто як бачить, у вас підручнику теж є, мабуть, не сильно чітко видно, бо я так збільшую, у вас в підручнику теж є ілюстрація, ви можете побачити, використовують різні-різні кольори. Так, ось, будь ласка, маєте декілька варіантів, можливо, це вас надихне і зробити свій гарненький малюночок. Отже, що ви робите вдома з читання? Ви, перш за все, прислів'я поєднуєте, так, і записуєте. Хто не вивчив вірш «Садок вишневий коло хати», він його вивчає. За бажанням можете намалювати ілюстрацію до цього віршика, а також вам потрібно прочитати текст. Текст називається, зараз хвилинку, мені потрібно його знайти. Текст називається «Літачок», він є у вашому підручнику на сторінці 49. Наступного разу ми з вами цей текст опрацюємо, тобто через день, тому, будь ласка, прочитайте його уважно. Подумайте над темою та головною думкою. Я перепрошую, ми з вами тут сьогодні писали ідея. Ідея – це те саме, що
ідея, головна думка. Ну, ми з вами так записали, тому вдома собі подумайте загалом над темою та ідеєю, або так головною думкою, скажімо, тексту «Літачок», який ви будете читати з підручника, сторінка 49. А на сьогодні урок закінчено. Я бажаю вам успіхів і з нетерпінням буду чекати ваші домашні завдання. Па-па!